Суботники для співробітників Приватбанку – не дивина. Впродовж 10 років білі комірці засукають рукави та виходять на прибирання. Кажуть, своїми діями бажають привернути увагу людей до забруднення навколишнього середовища. Ми вже 10 років працюємо в плані банку і вбираємо вже більше, ніж 10 років. Каждый год. И это наша как бы инициатива – поддержать город и сделать его чище. Я думаю, что это наш пример будет, как людям себя вести и не мусорить, а наоборот помогать убирать. Прибиранням сміття не обмежуються. Займаються також і озелененням. Есть социальная потребность убирать то место, где ты живешь. Причем это делать вместе с детьми, вместе с теми людьми, которые тебе близки по духу. Ну вот раз в год мы это делаем. Можно так всю жизнь проговорить и ничего для этого не сделать. А можно посадить там 2-3 дерева, набрать мешок мусора. Я знаю, что некоторые участники субботника приезжают с детьми летом поливать эти деревья. Это очень правильно, это очень правильный как бы и для себя, и для своих детей момент. Деякі співробітники приводять і своїх дітей. Кажуть, хочуть змалечку привчити до відповідальності за світ, у якому вони живуть. У нас в сім'ї є традиція, я і муж працюємо в банку, тому у нас вже син кілька років з нами ходить на суботник. Ну, ми вважаємо, що ми допомагаємо робити город чище. Обычно ми вбираємо листя, мусор, який залишають неблагонадіжні наші жителі Дніпропетровська. Тобто підмітаємо територію. Як ваш син відноситься? Всегда позитивно. Тобто він завжди ждет. Ждет еще с зимы, спрашивает, когда же будет субботник, поэтому всегда позитивно настроен. Дітлахи ніяко віють перед камерою, тож лаконічні. Суботники їм подобаються. Нравится вам убирать? Да. Да. Придете еще на субботники? Да. Тож, як виявилось, прибирання не так лячно, як його малюють. А 9 канал нагадує, 16 квітня – Всеукраїнський день довкілля, тож у кожного є можливість долучитися до облагородження міста. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.